Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. Сьогодні ми поговоримо про те, як вплинула криза на вартість та доступність вищої освіти для абітурієнтів. У прес-конференції беруть участь Дмитро Бочаров, ректор Університету митної справи та фінансів, кандидат юридичних наук, доцент. Євген Гармаш, проректор з навчальної роботи, кандидат юридичних наук, доцент. Та Вікторія Доценко, декан факультету економіки та міжнародних відносин Університету митної справи та фінансів. Доброго дня, шановні. Доброго дня, Наталія. Дякуємо за запрошення. Цікава дуже, на мене, актуальна тема сьогоднішньої розмови. Ми представляємо Університет митної справи та фінансів, тому, напевно, будемо розглядати ці питання більше з свого такого ракурсу бачення. Але я думаю, що наше бачення не принципово буде відрізнятися від бачення більшості освітян, ті, хто працюють в царині вищої освіти. От. Щоб зрозуміло було нашу, скажімо так, перспективу, я декілька слів, з вашого дозволу, скажу про наш університет. Університет митної справи та фінансів знаходиться в місті Дніпро. Університет готує фахівців як за рівнем освітнім бакалавр, так і за рівнем магістр з 23 спеціальностей, має навчально-науковий інститут права і міжнародно-правових відносин і 4 факультети. Крім того, ми в минулому році здійснили набір повноцінний, перший, на військову кафедру, на якій також у нас 4 військових спеціальності. При тому, я би сказав, що спеціальності елітні, які передбачають і високий рівень інтелектуальний наших студентів, наших курсантів. От. І дійсно високий потенціал їх на виході як майбутніх офіцерів. Ну, це якщо коротко, от так от. Тепер розказуйте мені, от під час пандемії, да, от зараз такі ситуації, коли ми всі на карантині, хоч і пом'якшеному, тим не менш, студенти якось складають сесію. Давайте почнемо з цього. Як зараз складається сесія і як проходить дипломування, тому що є ж і випускники? Так, цього року, відповідно, у нас такі незвичні обставини, в яких ми працюємо вже з березня місяця. Починаючи з березня місяця, наші студенти працюють в онлайн-режимі з використанням тих платформ доступних, які можливі для викладання в онлайн-режимі. Це і в режимі виконання тих чи інших тестових завдань, виконання практичних завдань, які можна викласти в мережу, студент їх отримав, виконав і, відповідно, повернув викладачу на перевірку. Так і в режимі відеоконференції проводимо лекції, семінарські заняття і так далі, для того, щоб освітній процес не зупинявся і студенти змогли отримати ті знання, ті освітні послуги, які ми, відповідно, надаємо. Що стосується сесії, так, зараз вже розпочалася сесія для студентів. Сесія також у нас відбувається в онлайн-режимі для наших студентів. Відповідно, є розклад іспитів, всі, в принципі, дотримуються цього розкладу і складають свої заліки та іспити згідно до розкладу, знову ж таки, в дистанційному режимі, за допомогою тих механізмів, які ми можемо використовувати тестування, і знову ж таки відеочати, відеоспілкування для того, щоб більш об'єктивно оцінювати студента, тому що ми самі розуміємо, що саме от з урахуванням тих дистанційних технологій, які б вони сучасні не були, іноді об'єктивності досягнути достатньо важко. Що стосується державної атестації, враховуючи ті рекомендації постанов Кабміна і, відповідно, місцевих комісій з надзвичайних ситуацій щодо пом'якшення режиму карантинного, розпочалася державна атестація у вигляді державних іспитів і, відповідно, захистів кваліфікаційних робіт бакалаврів. Ці види атестації ми проводимо вже в офлайн-режимі, тобто безпосередньо в стінах університету, в аудиторіях, з дотриманням всіх
вимог протиепідемічних. Тобто ми розпочали сьогодні, наприклад, державний іспит, провели температурний скринінг на вході в приміщення університету студентів, розподілили їх таким чином, щоб вони знаходились не більше, ніж 10 осіб в одній аудиторії. Всі, відповідно, дотримуються маскового режиму, режиму гумових рукавичок, відповідно, і працюють для складання вже своїх державних іспитів, і так само буде відбуватися стосовно захисту дипломних робіт бакалаврів. Ну, якщо дозволите, я ще декілька слів скажу. Ну, мабуть, для більшості закладів вищої освіти і для нашого, зокрема, от перехід в такий дистанційний режим роботи став своєрідним випробуванням на зрілість. Досвід для багатьох був доволі екстремальним, і екстремальним був не лише для студентів, але й для викладачів. Ну, але я за результатами роботи вже в цьому карантинному семестрі можу констатувати, що в цілому цей екзамен на зрілість ми успішно склали. От, ну, але, як Іван Васильович казав, є певні речі, які краще, напевно, за сприятливих умов проводити офлайн, а не дистанційно. Такі речі, як державна атестація, які вимагають високого рівня автентифікації, тобто безпосередньої присутності, да, безпосереднього, скажімо, контакту в фігуральному сенсі під час захисту, під час складання іспиту. І в цих випадках ми, слідуючи всім рекомендаціям, з додержанням всіх карантинних обмежень, проводимо такі заходи онлайн. Євген Васильович сказав, ми перед тим, як прийти на ефір, фактично розпочали деки з температурним скринінгом, масками, рукавичками, більше 10 осіб. І можна ще доповнити, да, як співробітник деканату, і дійсно ми дуже тісно працюємо з батьками і нашими студентами, то цей формат саме при складаннях деках, він є найсприятливіший. І з думок з наших студентів і батьків також, оскільки в кожній родині свої якісь певні є технічні труднощі, труднощі з інтернетом, а складання деку, особливо для 4-го курсу, оскільки їх очікує вступ до магістратури, це є занадто важливим питанням. І дійсно ми досить добре підготувалися і справляємося з цією задачею. Тобто ще раз для себе з'ясували, що у нас є такий досвід, ми його вже отримали за ці три місяці, так, і коли знаходились в умовах карантину, пандемії, вирішили це питання достатньо на гарному такому рівні. Перевіряли маски студентів? Знаєте, як в інтернеті нещодавно побачила цю картинку, як студент сидить, пише екзамен і відсуває маску, а в нього там шпаргалка. Це, мабуть, буде перевірятися вже членами екзаменаційних комісій в процесі написання чи виконання тих чи інших завдань, які вони виконують. Можете відправити їм смс, щоб зараз перевіряти. Проте в кожному закладі вищої освіти є положення про академічну доброчесність, і де розглядається і питання плагіату, і списування на деках, так, то студенти про це знають, і знають такі ж комісії деки. Давайте поговоримо про ЗНО, про зовнішнє незалежне оцінювання. Що зараз відбувається, тому що і терміни сунулися, і от зараз ми чуємо, що міністерство вже відмінило пробне ЗНО. Що про це можете сказати? Як ви оцінюєте зараз? Якщо дозволите, я почну. Ну, з зовнішнім незалежним оцінюванням ситуація, як на мене, наразі досить складна. Чому? Тому що всесвітня пандемія позначилася дуже негативно на всіх сферах суспільного буття, в тому числі і на сфері освіти. Це стосується рівною мірою і освіти середньої, і освіти вищої. Проблема ЗНО, проблема, скажімо, випускового або вступного тестування, тому що ЗНО – це в нас, а в інших країнах, в більшості, називається воно по-різному, в різних форматах відбувається, але по суті це все одно підсумкове або вступне тестування. Внаслідок поширення пандемії більшість країн, в тому числі цивілізованих європейських країн, або відсунули, або скасували ЗНО. Наразі Сполучені Штати, Ліга Плюща повідомили про те, що вони не здійснюватимуть вступного тестування на вузи, які входять до Ліги. Ну і за великим рахунком, окрім
Польщі, Німеччини і Чехії, здається, які задекларували те, що вони просто відсовують в часі це тестування, всі інші розглядають варіант такий, що їм, можливо, доведеться від нього відмовитися. Я думаю, що питання з доцільністю або недоцільністю проведення ЗНО в цьому році пов'язане напряму із тією ситуацією епідеміологічною, яка буде на момент проведення ЗНО в країні. Тобто ми дуже розраховували на те, що послаблення карантину збігатиметься із покращенням епідемічної ситуації. Але якщо слідувати офіційній статистиці, ми можемо бачити, що, на жаль, тенденція зовсім не така. З одного боку відбувається послаблення карантину, з іншого боку ми бачимо статистичні дані, які свідчать про зростання рівня захворюваності, і це, звичайно, не може не тривожити. Буквально днями Центр незалежного оцінювання повідомив, що вони не можуть гарантувати об'єктивність оцінювання в форматі дистанційному, в форматі онлайн. Ну і зрозуміло, чому таку велику кількість людей одночасно ідентифікувати і слідкувати за тим, щоб люди дистанційно, самостійно виконували завдання, якщо не неможливо, то дуже складно. Тому ясна річ, що об'єктивність ЗНО забезпечується в першу чергу особистою присутністю в центрах складання, ну і відповідним контролем цього процесу. Тому, вочевидь, ЗНО доречно і доцільно проводити саме в форматі безпосередньої присутності, в форматі безпосереднього складання. Але чи буде цьому сприяти епідемічна ситуація, наразі складно сказати, тому ми впевнені, що рішення про складання ЗНО або відсунення його на більш дальший термін, такий варіант також можливий, вже наразі ж вузи будуть запускатися не раніше 15 вересня. Деякі пізніше. Це поки що, да, така інформація? Поки що. Ну, тому що і вступна кампанія, вона в часі ж посунулася, mm-hmm. фактично перейшла із липня на серпень mm-hmm. більшості. От. Але, ну, вочевидь, залежно від того, наскільки успішно ми будемо боротися з епідемією, з пандемією, власне, буде залежати і те, чи вдасться нам провести ЗНО в належному форматі. На жаль, наразі мені невідомо про те, щоб існував якийсь план Б, який би давав можливість розглядати інші варіанти підсумкової атестації шкільної або вступної атестації попередньої до вищих навчальних закладів. Поки що все обертається навколо ЗНО, і, мабуть, це правильно, тому що ЗНО – це дійсно об'єктивна і хороша форма оцінки, яка дає можливість більш-менш чітко, більш-менш точно оцінювати вхідний і вихідний рівень знань школярів і студентів. Ну, але тут в даному випадку мусимо рівнятися на епідеміологічну ситуацію. Я думаю, так. Якщо раптом таке станеться, що відмінять, да, оце оцінювання, що тоді робити? Як тоді буде відбуватися вступна кампанія, якщо вона буде відбуватися? За це питання, умов. Наприклад, напевно, цікавить всі заклади вищої освіти, так? Ну от ви собі якось це уявляєте? Ну, можливо, це буде відбуватися так, як це відбувалося раніше на підставі вступних випробувань вже безпосередньо в закладах вищої освіти. Це певним чином зменшує кількість осіб, які будуть присутні під час проведення того чи іншого вступного випробування. Але ну, все ж таки буде залежати від того, яке рішення буде прийнято все ж таки Міністерством освіти і науки, оскільки поки що, як Дмитро Олександрович зазначив, варіантів відміни взагалі ЗНО не розглядається. Розглядається виключно його проведення з шляхом можливого відтермінування. Але ну, ми теж розуміємо, що відтерміновувати його до Нового року теж неможливо, тому що необхідно буде починати вступну кампанію і розпочинати потім новий навчальний рік.
який можна посунути, і так він вже посунутий. Ну, можливо, ми за європейськими стандартами ще можемо його посунути умовно до 1 жовтня, оскільки більшість європейських країн починають навчання з 1 жовтня. Але, на мою думку, більше, ніж 1 жовтня, далі вже немає сенсу пересувати це, тому що ми потім не будемо вкладатися в ті програми освітні, які ми повинні надавати студентам. Ну, дивіться, тоді у мене питання про якраз доступність і підвищення цін на навчання. Да? От я так розумію, всесвітня криза пов'язана з пандемією, не пов'язана з пандемією, вона якось відбилася все одно на вартості ціни навчання. Якщо дозволите, можна раз. Два слова буквально вступнути таку репліку. Якщо дозволите, дякую, пані Наталя. Знаєте, дуже хороше питання і... Не лише тому, що воно актуальне, а і ще й тому, що ви його так поставили. Насправді, логічно, напевно, було би вважати, що вплив пандемії на економічний стан і на рівень споживацьких можливостей населення має привести до зниження цін, в тому числі і на освіту. Ну, чому? Тому що якби в європейських країнах, Сполучених Штатах, уряди вживають цілий комплекс заходів, які мають компенсувати, підтримати, полегшити, спростити і таке інше. У нас ситуація парадоксальна. Річ у тім, що фактично ситуація пандемії, спровокований нею економічний спад, дивним чином, парадоксальним чином збіглася із запровадженням в цьому навчальному році вперше так званої індикативної вартості. І щоб довго не говорити, я можу впевнено сказати, що по більшості спеціальностей це приведе не до зниження, не до полегшення, скажімо, якогось режиму здобуття цієї освітньої послуги, здобуття вищої освіти, а навпаки до підвищення цін інколи суттєво. Я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що зростання по різним вузам може бути від 30 до десь 50-80% в цьому році. Ситуація парадоксальна, я передам слово, а потім, якщо дозволите. Да. Ну, якщо можна, так, Дмитро Васильович, кожного року заклади вищої освіти індексували вартість освітніх послуг на рівень інфляції. І це була виважена економічна політика, бо ми всі розуміли, що на індекс інфляції те десь у середньому 11-13% індексуються і заробітні плати, мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум встановлюється, пенсійні виплати. Таким чином це був такий м'який перехід, так? Тобто нібито і збільшення вартості освітніх послуг, проте на споживчий кошик наших замовників освітніх послуг, батьків, абітурієнтів, він не був таким досить скрутним і важким з матеріальної точки зору. З вересня місяці, коли заклади проводять кожного місяця дні абітурієнтів, то ми вже чули, були певні інформації, чутки про те, що будуть впроваджені індикативні ціни. Ну, по-перше, що таке індикатив? Це державна регуляція або фіксування ціни вартості освітніх послуг. З одного боку, якщо з економічної точки розглядати, то це такий захід, який повинен попереджати недоброчесну конкуренцію, демпінгування ціни, то з одного боку він дійсно є якісним і він важливий. Проте в тих умовах, коли його було впроваджено у травні місяці постановою Кабінету міністрів, в якому була запропонована формула і всі заклади вищої освіти почали розраховувати, то ми з'ясували таку ситуацію, те, що сказав Дмитро Олександрович, що вартість ціни порівняно з навчальним роком 2019-2020 зростає майже вдвічі. Ми дуже хочемо говорити про те, що в даних умовах треба було звернути велику увагу на те, що дійсно економічна криза, про яку вже говорили в кінці 2019 року, про яку вже знали, до неї певні європейські країни готувалися, вона що спонукала? Падіння так економічних показників. По-перше, це вдарило на доходах населення. Тож населення, яке так...
сталося в таких скрутних матеріальних умовах, які вкладали цілий рік свої кошти, свою дитину, щоб вона мала можливість здати ЗНО і вступити до закладу вищої освіти, на сьогодні батьки вже дізнаються, оскільки ми вже ціни виклали, що це досить таке дороге задоволення. Дороге задоволення. Більш того, ми не знаходимо поки що жодної програми, яка б, державної програми, яка б говорила про те, що якщо у вас не вистачає коштів на оплату освітніх послуг з урахуванням індикативу, то це може бути якийсь пільговий державний кредит, який би могли отримати батьки, або ще якісь заходи, які повинна була держава, Міністерство освіти передбачити. То до чого може привести ситуація? Що наша талановита молодь, яка в цих умовах відтермінування постійного ЗНО, це ж також морально-психологічна напруга для дітей, так, які будуть здавати ЗНО, то є великі шанси, що вони поїдуть до Європи навчатися, де нема ЗНО, де по вартості тепер навчання буде коштувати стільки ж, скільки в Україні, більш того, існує дуже багато бюджетних програм. І що хочу ще зазначити, що запропонована формула, вона створила такі непевні конкурентні умови для закладів вищої освіти. І на сьогодні ми хочемо знайти якийсь спосіб, щоб нас почули, щоб врахували побажання і батьки, бо дуже, ну, дуже багато звернень, особливо на рівні деканату, коли звертаються батьки, чи може бути відміна, чи можуть бути якісь бонуси, якась підтримка, то ми хочемо сказати, що повинна бути така виважена державна політика. Так, з одного боку ми розуміємо, що головний фінансовий план країни – це державний бюджет. Коли у нас немає додаткових джерел формування державного бюджету, то вони повинні переглядати видаткову частину і знаходити резерви зниження. Якщо ми говоримо про кошторис Міністерства освіти, так, і вони звертають увагу саме на фінансування закладів вищої освіти, то, ну, можливо, так, дійсно, враховуючи, скільки фінансується державне бюджетне місце в закладі освіти і скільки ми виставляємо на контрактну форму, то повинно було якесь регулювання, проте воно настільки в даних умовах не своєчасне. Скажіть мені наприкінці, в нас залишилося буквально там пару хвилин, ну, в усіх вузах подорожчало навчання, і ну, до чого це може призвести, крім того, да, що люди, діти поїдуть навчатися за кордон? І скільки ще додайте, будь ласка, державного замовлення, ну, тобто бюджетних місць, і скільки контрактних, якщо можна? Так, взагалі-то по Україні у нас 38 спеціальностей індикативних заходить. Подорожчого навчання майже у всіх вищих навчальних закладах, ну, в регіональних, якщо ми будемо брати наш регіон, то так. Але, незважаючи на вимоги постанови Кабміну, деякі вищі ще не викладають свої ціни, щоб не лякати потенційних абітурієнтів, вступників. Відповідно, майже всі наші регіональні вищі навчальні заклади отримують державне замовлення, ну, плюс-мінус там від 20 до 30% від свого ліцензійного обсягу. Державна підтримка йде на спеціальності технічного профілю, там завжди більше місць державного замовлення, а гуманітарні і, ну, і найбільш запитувані спеціальності, вони, як правило, отримують меншу кількість і менший відсоток державного замовлення. Тому, відповідно, у абітурієнтів буде вибір або навчатися, скажімо, за своїми балами безкоштовно, ну, за державні кошти на спеціальностях, які для них не є привабливими або до яких у них там немає, скажімо, поклику душі і серця, да, чи, відповідно, все ж таки батькам прийдеться вкладатися в освіту, ну і це в цьому році значно суттєві вкладення будуть. І те, що сказав Євген Васильович, слід додати, що програма підвищення ціни, вона має три етапи. В цьому році лише перший етап, і ще наступних два роки, це будуть наступні два етапи, вдорожчання ще на 10% від цієї ціни. Тому проблема не вирішиться і, як кажуть, не закриється лише в цьому році. Да? Вона буде ще, якби, актуалізована. Можна ще одну фразу? Якщо швиденько.
Дійсно, якісна освіта не може бути дешевою, проте суспільство повинно бути готове, і держава повинна бути готова до того, що високий рівень цін на освіту повинен забезпечувати достатню заробітну плату, коли випускники будуть виходити до бізнес-спільноти, на державну службу. Тобто це урегулювання також повинно бути відбутися. Бо якщо за 4 роки ми будемо вкладати більше, ніж 100 тисяч гривень на навчання, то що тоді буде на виході? Який рівень заробітної плати зможе на сьогодні забезпечити бізнес-спільнота? Державна політика має бути соціально відповідальною. Ми з одного боку говоримо про соціальні ліфти, як необхідну умову розвитку подальшого нашого суспільства. З іншого боку говоримо про наявний кадровий голод на найвищих рівнях. І разом з тим фактично зупиняємо соціальні ліфти, підвищуючи, роблячи освіту вищу для окремих верств недоступною саме в економічному аспекті. І кадровий голод, відповідно, так голодом і залишився. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Час нашої прес-конференції вичерпаний. Шановні телеглядачі, як бачимо, вища освіта стає недешевим задоволенням, тим не менш вона необхідна, щоб не було ні кадрового голоду, ні будь-яких інших голодів. Тому навчайтеся, знаходьте можливості і робіть усе, щоб і держава забезпечувала вам можливість вступити до того вишу, який ви хочете. І готуйтеся знаннями, складайте ЗНО, коли це буде можливо. І нехай усе буде добре в нашій країні, в наших студентів, в наших школярів і у їхніх батьків. Дякую за увагу. До побачення. Дякую.